Вітаю! На годиннику 13:30. Ви дивитесь новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Прикріпили паперових янголів школярі та військові біля пам'ятника героям Небесної Сотні у Хмельницькому. Вони долучилися до всеукраїнської акції «Ангели пам'яті». Про це Суспільному сказав начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. За його словами, сьогодні транслюють відео з Революції Гідності, яка була у столиці та Хмельницькому на усіх світодіодних екранах обласного центру. Традиційно вже вшосте вшановуємо героїв Небесної Сотні і, без сумніву, маємо ряд заходів і долучились до всеукраїнської акції і повішали ангелів біля пам'ятника героїв Небесної Сотні. Долучилися і учні наших загальноосвітніх шкіл, громадськість, військові, ветерани АТО. Сьогодні матимемо ще ряд заходів, уже традиційний для міста Хмельницького марш героїв, який стартуватиме о 16-й годині від ангела скорботи і хода, яку очолюватимуть курсанти Академії прикордонних військ, нестимуть портрети 315 героїв з Хмельницької області. Це герої Небесної Сотні та герої російсько-української війни, які, на жаль, віддали своє життя за наше краще майбутнє. Сьогодні в області відзначатимуть День Героїв Небесної Сотні. Начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Хмельницької ОДА Інна Михайлова розповіла, у Хмельницькому о 15-й годині у музеї-студії фотомистецтва відкриють виставку «Мій Майдан» київського фотографа Юрія Гармаша. О 16-й годині від пам'ятника Ангела Скорботи учасники маршу пам'яті героїв рушать вулицями міста до пам'ятника Героям Небесної Сотні, де священники відслужать панахиду за загиблих на Майдані. Учасники покладуть квіти та проведуть мітинг. За словами Інни Михайлової, під час ходи обмежать рух транспорту. В 17-й годині в театрі імені Михайла Старицького відбудеться прем'єрний показ театрального проєкту «Монологи війни жінки. Вхід вільний». У Кам'янці-Подільському опівдні Героїв Небесної Сотні вшанували загальноміською хвилиною мовчання. У Староконстянтинові о 16:30 члени організації «Пласт» проведуть вечір пам'яті «Поезія Майдану» у центральній районі бібліотеці, де читатимуть вірші, написані учасниками Майдану Гідності. У Шепетівці об 11-й годині на міському цвинтарі відбулася панахида за загиблими. Далі в міському будинку культури відбудеться тематичний вечір «Не серед нас, та разом». Заплановані заходи і в інших містах та селах області. Жителі області, абоненти «Хмельницькгазу» автоматично стали і абонентами «Хмельницькгаззбуту» – підприємства з транспортування природного газу. І укладати окремі угоди не потрібно. Споживачам, які не користувалися газом у минулому році, сплачувати за його доставку все одно доведеться, розповів сьогодні на прес-конференції комерційний директор «Хмельницькгазу» Олександр Надольний, який пояснив, скільки саме орієнтовно платитимуть такі споживачі, якщо проєкт цієї постанови уряд України розгляне і схвалить. Приблизно можу навести цифри, які це будуть, які були принаймні озвучені керівником національного регулятора. Значить, там, де є газова плитка, це буде 2 гривни 80 копійок на місяць. Тобто на рік це буде складати 33 гривни 60 копійок. Там, де використовується плита і газовий нагрівач, колонка, це буде на місяць 8,90, на рік це буде 106 гривень 80 копійок. І там, де комплексно використовується газ, там, де є плита і газовий котел, це буде становити 21 гривна 90 копійок на місяць і 262 гривні 80 копійок на рік. Ми так само сподіваємося, що ці зміни все ж таки з березня місяця будуть впроваджені. Олександр Надольний каже, доставка газу не абонплата, а сплачувати потрібно протягом року, бо такі правила встановила Національна комісія з питань регулювання енергетики та комунальних послуг для рівномірного фінансового навантаження на абонентів. Велике фінансове навантаження припадає саме на опалювальний сезон, в який абонентам потрібно було, звичайно, платити за доставку набагато більше там левову частку з річної суми. Тому було прийнято рішення для того, щоб все ж таки ми всі розуміємо, що споживачі переважно отримують сталу заробітну плату щомісяця,
і вона ставить приблизно там однакову суму, і набагато буде зручніше на протязі року платити однаковими сумами всі 12 місяців. Більше про газ, його вартість та плату за доставку розповість кореспондентка Суспільного у підсумковому інформаційному випуску о 19-й годині. Вирішується питання щодо оголошення підозри та обрання запобіжного заходу посадовцю Головного управління Державної фіскальної служби у Хмельницькій області, якого вчора затримали за версією досудового слідства під час одержання неправомірної вигоди. Про це Суспільному розповіла Катерина Герасимюк, спеціаліст із зв'язків з громадськістю та ЗМІ територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого у Хмельницькому. За її словами, клопотання щодо обрання затриманому запобіжного заходу буде направлено до суду в найближчі два дні. Нагадаю, вчора у Хмельницькому на привокзальній площі представники територіального управління ДБР, Хмельницької обласної прокуратури та СБУ затримали заступника начальника одного з управлінь Головного управління Державної фіскальної служби у Хмельницькій області, якого підозрюють у одержанні неправомірної вигоди. За попередньою інформацією, посадовець вимагав і отримав 20 тисяч доларів США у підприємця за закриття кримінального провадження та непритягнення його до відповідальності за ухилення від сплати податків. Про цей музей знають лише студенти, майбутні медики та практикуючі лікарі. У ньому незвичні для пересічних людей експонати – внутрішні органи людини з різноманітними вадами та пухлинами. Ми продовжуємо цикл сюжетів про маловідомі музейні колекції Хмельниччини. Цього разу наша знімальна група побувала у патологоанатомічному музеї. Знаходиться він на базі Хмельницького обласного патологоанатомічного центру. Чи відкритий він для відвідування і що ще там можна побачити, дізнавалась Леся Боровець. Експонати до патологоанатомічного музею почали збирати лікарі ще за часів Радянського Союзу, переважно у власній колекції. Згодом їх зібрали в одному місці, а статус музею з'явився у 1994 році, коли утворився патологоанатомічний центр, розповідає завідувачка відділенням дитячої патології центру Аліса Ященко. Деякі експонати взагалі є 60-70-х років, і скільки їм років, ви можете порахувати самі. Це експонати, які дійсно створювалися нашими лікарями, які були звідки не перевезені і набувають для нашого залу, для нашого патологоанатомічного центру великого значення. Музей поступово поповнювався новими експонатами включно до 2000-х років. Наразі їх кілька сотень, каже Аліса Ященко. Якщо враховувати мікрофотографії та гістологічні препарати, то кількість вимірюється тисячами, додає лікар. Однак точних підрахунків ніхто не вів. Значна кількість пухлин є в нас на гістологічних скельцях. І це велика база для нашого навчання, для перегляду, для розуміння, де ми помилилися, що ми могли зробити краще. Зараз класифікація постійно оновлюється, і ми можемо порівнювати тодішні відповіді з нинішніми і навчати майбутнє покоління патологоанатомів. Для молоді доцільно було б показати наслідки тютюнопаління та зловживання алкоголем, додає Аліса Ященко. Експонат – це розпечинки. Себе я показала через те, що це показовий приклад того, що стається на фоні вживання значних кількостей алкоголю і що відбувається на фоні інфекцій, які передаються своїм шляхом. Курці, рак легень або легені курця. Вигляд зовсім неприємний. Це можна було показати, але одночасно треба пояснювати. Через те, що більшість людей вони не знають норми. Студентка Ірина Тарадай прийшла до патологоанатомічного музею задля цікавості. Каже, після побаченого порадить своїм друзям відвідати музей, аби більше цінувати своє життя та здоров'я. Коли ти дивишся на якісь, наприклад, експонати, коли в людини там рак, легенів чи ще щось, тоді починаєш переоцінювати своє життя. Обов'язково відвідати молодим людям. Є такі, які думають, що покурити, випити – це дуже круто, але коли ти дивишся, що відбувається потім з твоїм організмом, то вже точно не захочеш цього робити. Відвідувачі музею – переважно студенти, медики, а також лікарі, які прагнуть покращити професійні навички, розповідає лікарка Аліса Ященко. Додає, відвідати музей може кожен охочий, попередньо узгодивши день та час з керівником патологоанатомічного центру. Такі екскурсії, каже лікарка, доцільно проводити для молоді. Люди молодого віку, вони більш гнучкі, особливо школярі. Якщо немає страху, так, звичайно, це треба показувати, це треба пояснювати. Можливо, в лавах, можливо, більше з'явиться студентів-медиків, можливо, більше з'явиться лікарів, які розуміють, чому вони сюди йдуть, вони знають і вони цього хочуть. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!